нашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить бабче життя, що в мирі проживали і біди не знали. Знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на солонці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви мирі проживали і біди не знали. Весела новина, Ісус народився, маленька дитина, хоче вам Боже слово сказати і благословення до хати принести. Може втікати, когось бракує, може втікати, хто гірко сумує. Кого бракуєте, не забувайте, хто гірко сумує. Розвеселяйте разом з маленьким Ісусом Христом. Христос це рождає на Україні.